Раніше з усієї області до Житомира приїздили музичні колективи, аби взяти участь у музичних відбіркових турах. Тепер кращі із них вийдуть на сцену у фінальному концерті. Усі вони виконуватимуть твори нашого земляка, народного артиста України Івана Сльоти. Сам митець каже, свого часу було чимало бажаючих, які прагнули зробити фестиваль щорічним. Та це і не дивно, адже поліщуки здавна славилися своїми вокальними і танцювальними талантами, які гідні представляти Україну на міжнародному рівні. Я бачу, що є ці колективи. Вже провірені, вже досвідчені. От. Взагалі, бо час летить, крутиться швидко, він дуже такий час у нас жорстокий, часом буває, підмітає, змітає дуже багато звань. То і я вже так закрадалося, що наша пісня народна, народне виконавство, народний спів, цей жанр потихеньку придушується, шоу бізнесом там. І іншими такими. Організатори заходу наголошують, подібні фестивалі спрямовані не просто на привертання уваги до культурних питань, а й для формування гарного музичного та поетичного смаку у населення. Постать Івана Михайловича Сльоти і Льонка, як для Житомирщини, так і для всієї України, є визначною, хоче хтось цього чи не хоче. Тому що стільки така сила пісень українських, такий величезний внесок в українську пісню, в українську поезію. На концерт запрошуються всі прихильники української культури. Вхід вільний. Вода вечір над хатою.